Thank you very much. В травні цього року міністр закордонних справ Грузії та Молдови прибули до Києва, і де ми створили новий формат міжнародної взаємодії асоційоване тріо. Назва говорить сама за себе. Мета нашої трійки, нашого тріо, полягає у двох речах. Перше, щоб ми сприяли один одному і у відносинах з Європейським Союзом, європейській інтеграції наших країн. І друге, щоб ми втрьох шукали і розробляли проекти, які будуть зміцнювати наші економіки і наш зв'язок, зокрема торговельний, з Європейським Союзом. Сьогодні вперше в історії три міністри закордонних справ разом приїхали до Брюсселя і представили цю ініціативу власне в Європейській комісії керівництва Європейського Союзу. Дуже позитивно, в принципі, сприйнятий наш новий формат. І для нас ключове полягає в тому, що нарешті Україну, Грузію та Молдову тут, в Брюсселі, почули в частині запровадження принципу диференціації в Східному партнерстві. Тобто в Східному партнерстві є 6 країн, 3 з них мають угоди про асоціацію, поділяють європейські цінності, прагнуть європейського членства в Європейському Союзі. Інші 3 країни не мають таких задач і такого формату взаємодії. Ми наполягали на тому завжди, що Східне партнерство може існувати як формат, але 3 наші асоційовані країни заслуговують на більш просунуті формати взаємодії з Європейським Союзом. Нас довгий час не чули, зараз нарешті почули, і ми рухаємося в бік того, що в Східному партнерстві буде діяти 2 принципи – інклюзивності і водночас диференціації. Це саме те, на чому наполягала Україна, те, чого ми прагнули і те, що ми досягли. Ми налагодили координацію між 3, і тепер, сьогодні, в Брюсселі ми обговорюємо налагодження координації нашої трійки, нашого тріо з Європейським Союзом. Безумовно, вся ця ініціатива втратить сенс, якщо Європейський Союз не бачитиме нас як тріо. Але з того, що ми сьогодні почули, і ті конкретні ідеї, які ми запропонували, вони не були відхилені, вони взяті в роботу, і ми будемо консультуватися з Європейським Союзом про те, як саме структурувати цю взаємодію у форматі, ну, по суті, 3+1. І головне, які проекти конкретно буде підтримувати Європейський Союз для розвитку, для сприяння європейській інтеграції наших держав. От один з проєктів, який, наприклад, ми будемо пропонувати, це розвиток транспортного і торговельного коридору між країнами Азії і Європейським Союзом, який включатиме Грузію, Україну, Молдову, для того, щоб сприяти, по-перше, сполученню між нашими країнами і між великими регіонами Азії і Європи, а по-друге, щоб сприяти торгівлі між ними. Ось це такий флагманський проєкт, який ми сьогодні озвучили, і чекатимемо на реакцію Європейського Союзу на цю ініціативу. Але це лише один з елементів, над чим ми можемо разом працювати. Пане міністре, коли ми говоримо про принцип диференціації, коли ми згадуємо Білорусь, то це зрозуміло, про що йдеться. Чи не побоїтесь ви, що цей принцип диференціації примусить країни тріо чекати одне одного чи гальмувати одне одного? Ні, ми не прив'язуємося настільки міцно, щоб не враховувати специфіку кожної з країн. Навіть фізично, ну, ви розумієте, що Україна має іншу динаміку розвитку і набагато є більшою. Але ми залишаємо тут простір для руху за національним треком, але там, де це вигідно 3 нашим країнам, ми будемо взаємодіяти в 3. Зараз таких сфер там багато, буде їх менше, але вони все одно будуть, залежить. Я взагалі вважаю, що ідеальний спосіб взаємодії України і Європейського Союзу – це двосторонній трек, коли у Європейського Союзу буде чітка стратегія щодо України, в кінці якої буде членство України в Європейському Союзі. Але поки ми туди не прийшли, ми повинні використовувати можливості будь-які, які нам дає на міжнародній арені, для того, щоб сприяти європейській інтеграції. І тут у нас з Грузією і з Молдовою абсолютно природним чином співпадають інтереси. А це лише питання євроінтеграції, чи будуть також і регіональні проєкти чисто між 3?
Ну, власне, тут два в одному. Тобто, тому що будь-який міжрегіональний проєкт, він буде сприяти євроінтеграції, і так само будь-який проєкт євроінтеграції сприятиме міжрегіональному співробітництву. Ну, ви знаєте, наприклад, там давня історія про скасування роумінгу. От конкретно, і сприяє євроінтеграції, і сприяє міжрегіональному співробітництву і міжлюдським контактам між нашими трьома країнами. Ми всі чули ініціативу Німеччини і Франції про проведення саміту на вищому рівні між Євросоюзом і Російською Федерацією. Ви вже коментували це, ми це знаємо. Але питання в тому, що на попередньому етапу, на етапі, чи уряди цих країн консультувалися якимось чином з партнерами, зокрема з Україною? З Україною консультацій не було. І з того, що я почув сьогодні в Брюсселі, я не можу стверджувати на 100%, але з того, що я почув в Брюсселі, то поява цієї ініціативи вчора стала сюрпризом для держав-членів Європейського Союзу. Ще одне питання. Сьогодні Європейський Союз запровадив санкції секторальні проти Білорусі. Чи готова Україна долучитися, зокрема, заборонити імпорт з Білорусі продуктів нафтопереробки? Ми якраз зараз уважно вивчаємо нове санкційне рішення Європейського Союзу. Але загалом наші оцінки режиму Олександра Лукашенка абсолютно збігаються. Сьогодні ми говорили про Білорусь, і всі ми дотримуємося думки про те, що ми маємо стояти на боці білоруського народу, але протидіяти будь-яким спробам Олександра Лукашенка пригнічувати свій власний народ і розгортати країну остаточно в бік Російської Федерації. Дякую. Дякую. Дякую.